Вони зайняті. Я не включила, поки візі, ще не включила. Щоденно небайдуже дзвонять до центру пакунки з речами першої необхідності. Ту-ту-ту-ту-ту. Ого, глупенький, так подушно. Я цього не замачила, так і від мене замачила. Жаль, ось це ж. Ну це і ночі, і ночі можна проснутися. Ти знаєш, і ночі почуєш на цю сирену. Так, я зразу почую, мої вже через кабінет вибігають уже в місті. Ярик, і включи вебі мене, до тих оповей, коли ти вже на кого. Потом будеш грати. На телефон!